Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал «Ісландія». Мене звати Тимур Філоненко. Це знову новинний дайджест, як завжди, на початку інформаційного тижня. Першою новиною доволі серйозна. Я рекомендую вам запам'ятати два імені. Тігран Аганісян та Микита Ханганов. Це два підлітки з проукраїнської позиції, які жили на окупованих територіях Запорізької області, саме в Бердянську. Нещодавно їх вбили російські окупанти, звинувачуючи їх, що вони планують, мовляв, диверсії якісь. Як повідомляють українські правозахисники, то хлопці займалися просто просвітницькою діяльністю серед російських окупантів, намагалися їм пояснити, що немає їм чого робити в Україні. В свою чергу, окупаційні адміністрації намагались звинуватити двох хлопців у тому, що вони планували диверсії. Мовляв, хотіли якось порушити логістику російських військ на окупованих територіях. Їх планували посадити у в'язницю на більше, ніж 20 років. Коли до них вже прийшли озброєні поліцейський колаборант і російський виконавчий суду, то хлопці чинили опір. Перед самим своєю смертю Тігран записав відеозвернення для всіх українців. Двоїх точно. Все, це смерть, пацани. Прощайте. Слава Україні! Особисто я не хотів би підіймати тему підлітків на війні і які ризики для їхнього життя несе війна і окупаційні війська. Проте можу сказати точно, якщо б Російська Федерація 24 лютого минулого року не вторглася б повномасштабно на територію України, жодного б цього злочину не відбулося в Україні. Не відбувалися б ті злочини, які проходять зараз у нас в тилу. Тому якщо ми хочемо, і якщо ми віримо в те, що це можна подолати, якщо можна їх вигнати, донатьте на Збройні Сили України. Вірте в Збройні Сили України. Продовжуємо кувати цю перемогу. Тил повинен бути міцний, щоб фронт став списом. Ну і переходимо до новин не менш важливих. Про справу Катерини Гандзюк, яка тягнулася дуже багато років. Нарешті Дніпровський районний суд Києва виніс вирок Владиславу Мангеру та Олексію Левіну, організатору та замовнику вбивства херсонської активісти Катерини Гандзюк. Обом було присуджено 10 років позбавлення волі. Зараз захист, звичайно, має 30 днів на апеляцію, але якщо вони цього не зможуть зробити, якщо вони не зможуть довести те, що вирок не є правомірним, то такий організатор і замовник сядуть у в'язницю. Цікаво те, що Мангер після засідання в хамській йому манері сказав, що в Україні посадили невинну людину, що доволі показово. Окрім цього, засуджені повинні виплатити 15 мільйонів гривень родичці і чоловіку Катерини Гандзюк. І будемо сподіватися, що найближчим часом це все-таки буде зроблено і те, що винні отримують своє законне покарання. Ну і, напевно, ви всі бачили, який цирк в Росії відбувався цими вихідними з ночі п'ятниці і цілу суботу. ПВК «Вагнер» намагалися захопити владу у Москві, але чомусь на якомусь етапі вони просто застопорилися, ну і наламали нам всю громадянську війну, яка б могла вийти в Російській Федерації. Що хочеться сказати, в принципі, з цього приводу? Українці не повинні шукати хороших руських, поганих руських, які б могли інших поганих вбити. Вони всі для нас вороги. І тому ми повинні ставитися до них однаково. Це буде гарним уроком для українського суспільства, що не треба там шукати нікого, хто б зробив за нас нашу роботу. А саме вигнання окупантів з нашої землі. Проте, що можна сказати і те, що є неодмінним плюсом, це те, що режим Путіна є крихким. І те, що він дав доволі велику тріщину, яку побачать у всьому світі і обов'язково туди надавлять. І четверта новина, яка стосується коаліції винищувачів. Приєдналася до них зараз Данія. Вона погодилася зняти раніше на 2 аж роки свої літаки і винищувачі F-16, які стоять на їх на озброєнні. Вони планували їх замінити через 2 роки, проте вирішили зробити це набагато раніше, оскільки були досягнуті домовленості з українським урядом. Делегація наша нещодавно туди приїздила, і, скоріш за все, вони розмовляли про цю тему. Зараз вже бачимо, четверта країна, яка приєдналася до винищувальної коаліції і вже готова передавати ці літаки, які так необхідні нашому фронту. Це були усі новини на сьогодні. З вами був Тимур Філоненко і новинний дайджест на каналі «Ісландія». Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам він сподобався чи ні, чого ви очікуєте від наступних випусків. І, звичайно, поставте лайк цьому проекту, щоб він і далі набирав більшу аудиторію. Також підписуйтеся на канал «Ісландія», чекайте наші нові проекти і пам'ятайте про наш «Ісландшоп», де ви можете купити ось такі чудові футболки.